Всім доброго ранку. Час починати. Значить. О. Проходи. Я спочатку представлюсь. Там Лавр, сідай. Я Костанчук Тарас, керівник військово-патріотичного об'єднання учасників АТО «Справедливість». У недалекому минулому командир штурмової групи батальйону «Донбас». Попросили ми вас тут зібратись, зібрали цю прес-конференцію з приводу того всього, що відбувається в нашій країні, і в першу чергу з приводу 100 днів від сумної річниці Іловайської трагедії. На річницю Іловайської трагедії влада з переляку, я так розумію, пообіцяла нам, що ось-ось протягом 15 днів будуть справи, або одна справа, не знаю, скільки у них їх, передана до суду, і вже в судовому порядку буде встановлені винні у Іловайській трагедії. Потім стало зрозуміло, що влада боїться цього суду. Влада боїться, що в суд прийдемо ми, а ми це зробимо обов'язково рано чи пізно. І в судовому засіданні вже ніхто не зможе якось скрити факти, які були в Іловайську, якось їх інакше інтерпретувати і так далі. Тому що ми люди, які пройшли через Іловайськ, ми ті, хто втратили своїх побратимів в Іловайську, і це не один, не два, і не десятки, це сотні кращих громадян нашої країни, кращих патріотів нашої країни. Це була абсолютна військова бездарність. З нашої точки зору, це був абсолютний військовий злочин. Злочин повинен бути покараний. Ті, хто відповідальні за цей злочин, повинні бути покарані. Важко і згадувати про Іловайськ, скільки б часу не пройшло, ви повинні розуміти, що це, мабуть, неможливо спокійно пережити. І неможливо зараз бачити і чути тих, хто в нашому розумінні винен в загибелі наших сотень і сотень побратимів. Вчора чи позавчора, я вже не пам'ятаю, наш командувач Генеральним штабом Муженко дав інтерв'ю, де розповів про те, що батальйони добровольчі практично не воювали. Вони, якщо і чимось займались, то це мародерством на війні. Що вони не звільняли міста, а в Іловайську і в Іловайській трагедії вони, мабуть, самі і винні. Ну, Бог йому суддя, за його слова, але за конкретні злочини, я думаю, що він відповість в першу чергу, рано чи пізно. Тут краще б він розказав, або хоча б спробував спростувати те, що показав один із каналів ICTV, наскільки я пам'ятаю, про те, яким чином, в тому числі і Муженко,
собі привласнив якісь там квартири. Десь там одну квартиру отримав як військовий службовець, потім іншу квартиру отримав і так далі. На чолі з іншими злодіями в лампасах і з великими зірками. А не розповідали нам, як ми погано воювали, чим ми займалися на війні. Тому що ми його і близько не бачили, де він був, де він сидів на тій війні, як і інші. Ті, що купили собі лампаси і великі зірки, і вважають себе великими воєначальниками. Про це можна говорити довго і вічно, мабуть, тому що болить занадто. Ми не забудемо, ми нікуди не подінемось. 100 днів пройшло від річниці Іловайська, нічого не робиться. Винуватим об'явили Російську Федерацію. І тепер чекають, коли Російська Федерація сама кудись подінеться. Нам це набридло. Набридло спостерігати за всім, що робиться в цій країні. Знаєте, у мене був позивний «Бішут» на війні. Це «бери і стріляй». Стріляй ти, інакше вб'ють тебе. Мені не потрібні чиїсь команди, не потрібні чиїсь вказівки. Я буду робити в цій країні те, що вважаю потрібне для країни. Сто днів пройшло, ми поговорили між собою. У нашій організації порядка 100 бійців, атошників з різних підрозділів. В нашій організації біля 2000 волонтерів, просто громадських діячів, патріотів, які нас підтримують. З усіма ми мали бесіди з цього приводу. Ми зробили висновки з виборів, які пройшли місцевих. Ми робимо висновки з діяльності цього так називаємого уряду на чолі з куля в лоб. І ми прийняли рішення почати прямо впливати на події в країні. Єгор Соболєв в Кривому Розі попередив, лякає владу тим, що якщо вона не відреагує на події в Кривому Розі, то принцип народовладдя буде перекинутий на Печерські пагорби. Так тут нема чого лякати. Це повинно бути. Носієм влади в Україні є народ. Значить, народовладдя – це є єдиний принцип, за яким повинна жити наша країна. Уряд повинен піти геть. Уряд повинен піти геть терміново. Ми будемо зараз закликати всіх патріотів, всіх наших побратимів, всіх, кому не байдужа доля країни, всіх, хто не рветься до влади, але переживає за долю країни, об'єднатись всіх разом для того, щоб поміняти ситуацію в країні, переломити. Будемо закликати до актів громадської непокори. Будемо закликати брати на місцях владу в свої руки. Нам набридли олігархічно-партійні структури. Нам набридли партійно-олігархічні структури. Дістали всі ці партії, які думають тільки про те, як своїх очільників привести до якоїсь кормушки. Дістали партії, які створюються для когось або під когось. Ми будемо створювати структуру. Треба буде, назвемо її партією. Не треба буде, не будемо називати партією. Це не принципово.
будемо створювати об'єднання, яке об'єднає патріотів, як патріоти об'єднались на Майдані. З людей, яких ніхто не просив, вони добровільно спочатку взяли каміння на Майдані, щоб виступити проти злочинної влади Януковича. Потім вони добровільно взяли мисливські рушниці в квітні-травні 2014 року для того, щоб добровільно зупинити російську навалу, російську агресію. В той час, коли генерали, так називаємі, не знали, що робити, і розгублено нам розповідали про те, що у нас недієздатна армія, в якої немає зброї, немає одягу, немає взуття, немає їжі. Жоден з них не поніс жодної відповідальності. І вони залишаються генералами, залишаються командувачами підрозділів і так далі. Жоден не поніс відповідальності за те, що армія не мала зброї, не мала пального, не мала одягу, не мала взуття. А ми після каміння на Майдані взяли рушниці, поїхали. Потім ми добровільно взяли автомати, які нам дали. Одягли на себе бронежилети і шоломи, які нам надали волонтери. І пішли захищати нашу батьківщину. Пішли захищати і на Східний фронт. В цей час за нашими спинами, замість того, щоб прикривати наші спини, рвались до влади. Рвались до влади ті, хто, скориставшись Майданом, очолили протестний настрій людей і залізли у владу. Ми думали, що хоч щось в цій країні зміниться. Раз ми вже взяли зброю в руки і пішли на фронт. Добровільно. Попросили, треба там терміново заткнути, треба там заткнути дірку на фронті. Будь ласка, буде для вас все. І для іноземців буде громадянство. Для вас будуть пільги, ви в соціальний захист весь отримаєте. Ми вам зробимо зарплати, ми вам зробимо все зробимо, тільки підіть. Нам цього нічого не треба було, ми пішли. Ми повернулись, скалічені, поранені, залишивши друзів, кого в землі, а кого в полоні, кого невідомо де, тому що пропали їх безвісти ще сотні. Іноземці не отримали громадянства. Ми не отримали ніякого соціального захисту. Ми, що воювали як резервісти, не можемо навіть бути прирівняні до військовослужбовців. Більше ми не потрібні. І влада сподівається, що ми розчинимось серед населення, зникнемо. Цього не буде. Я буду закликати всіх, хто має совість в цій Верховній Раді. Їх там небагато. Може з десяток, може з півтора приєднатись до нас. Я хочу достукатись до командирів. Там є комбати, які воювали, які зараз у Верховній Раді, яких розтягли свідомо цих, по цих політичних смітниках. Щоб вони не об'єднали, щоб вони нічого не робили, щоб їхній голос не було чутно. Щоб вони до нас приєднались. З гордістю куля в лоб розповідає, що вони взяли кредит якийсь. В той же час держслужбовець найвищого рангу, губернатор області, повідомляє про те, що вкрадено 5 мільярдів чи 6 мільярдів доларів на рік цим урядом. Для чого нам кредити? Щоб потім хто їх віддавав? Вони ж не будуть віддавати, ми будемо віддавати. Ні, кредити потрібні, якщо вони потрібні. Але не в тому разі, коли розкрадаються мільярди. На днях, де там, в Латвії, весь уряд подав у відставку, тому що звільнився один міністр. Це загальна відповідальність уряду. Це відповідальність уряду перед народом.
У нас їх метлою не виженеш. Вони як клопи вчепили в ці крісла там і сидять. І розповідають, що не можна уряд міняти, тому що розвалиться коаліція. Да нехай розвалиться все, що завгодно. Уряд можна міняти кожні 3 місяці, якщо він неефективний. У нас іде війна, вони розповідають, що треба почекати 1, 2, 3, 5, 10 на реформи. І все потім налагодиться. І при цьому самі ж адепти цієї влади, представники цієї влади розповідають про корупцію, розкрадання мільярдів і мільярдів з бюджету країни. Скільки це можна терпіти? Що ми повинні зробити? Ми повинні взяти зброю, піти їх знову повикидати? Ми не будемо зараз цього робити. Але ми не дамо їм існувати, ми не дамо їм працювати. Я закликаю всіх, всіх абсолютно патріотів, байдуже з яких політичних сил. Немає ніякого значення об'єднатись в одну структуру. Вважати нас всіх народженими на Майдані. Від сходу до заходу України. Всіх об'єднатись в одну силу, яка буде контролювати будь-яку владу, яка зараз буде пробувати щось зробити в цій країні. Складається парадоксальна ситуація. Більшість громадян країни хоче змін в країні. Більшість громадян країни тим, що не пішла на вибори. Там 60%. Висловлює недовіру цій владі. 80%. Нікому не вірять там і так далі. Нічого не можуть зробити з купкою негідників, яка захопила владу і продовжує робити все, що їм потрібно. Нам розповідають про хороших олігархів, про поганих олігархів. Нам взагалі не потрібні олігархи. Ніякі, ні хороші, ні погані. Якщо у олігарха мільярди, для чого ми шукаємо десь гроші? Він що, не громадянин України? Чому ми шукаємо назовні гроші, які є у нас тут всередині? Деолігархація країни – це перше, що треба зробити. Дев'ять з десяти громадян країни на відповідь, чи потрібні нам олігархи, скажуть ні. Чи потрібно майно і багатство країни повернути народу? Так. Нам закидають те, що, мовляв, ви військові, ви не зможете нічого зробити, ви от можете тільки воювати, ви можете зробити революцію, ви можете скинути уряд там і так далі, там захопити, а потім ви нічого не зробите. Брехня. Ви руки Москви, ви ноги Москви. Тому що ви розгойдуєте, ви хочете, щоб Україна там впала на коліна перед Російською Федерацією. Брехня. Серед патріотів, серед нас дуже багато людей, фахівців, які просто не рвуться до влади. А зараз ми їх будемо просити, вмовляти, брати в свої руки владу, робити економічні реформи. З нами навіть воювали кандидати науки, економічних, яких хочете, добровольцями. Серед патріотів України дуже багато фахівців, яких треба просто вмовити, брати владу в свої руки. Робити реформи не загальні, мір у мір, а галузеві, вузькоспеціалізовані, миттєві реформи. Приймати закони, які будуть миттєво працювати, не по півроку ходити там хороводи водити по Верховній Раді, то в першому читанні, то в другому читанні вони ніяк якийсь закон не можуть прийняти. У нас війна йде, у нас хлопці гинуть. У нас до цих пір держслужбовець не відповідає за те, чому, де він взяв гроші на те, щоб їздити на Мерседесі або жити в маєтку за мільйони доларів.
Це що, важко прийняти закон, який зобов'язує кожного держслужбовця пояснити, звідки у нього статки? Чому в Європі, в усьому світі це працює, а у нас не працює? Тому що нікому, комусь це не потрібно в Верховній Раді? Тому що там такі ж негідники сидять, які бояться, що у них спитають, звідки ви взяли ці статки? Але це потрібно людям, народу України. Все узурпувала купка негідників, сволоти. Максимум 5% від населення України. Всю промисловість, всі гроші, владу, засоби масової інформації, все 5% від загальної кількості людей. Досить цього. Так. Я, можливо, буваю емоційний, але все, все, що ми робимо для України. Рік тому ми створили нашу організацію. Створили її з бійців, які вийшли з АТО. За цей рік ми робили все, що можливо, з нашими хлопцями. По боротьбі з корупцією конкретні кроки робили. Для хлопців, які вийшли з АТО, робили. Ходили по міністерствах. Блокували Міністерство соціальної політики. Блокували Міністерство юстиції. Добивались, щоб учасники бойових дій дали не тільки тим, хто має довідки і був мобілізований. Добились через суди. Кілька рішень судів на нашу користь, що хлопці, які не були мобілізовані, теж отримали учасників бойових дій. Добились того, нарешті, що в Верховну Раду було подано законопроект, яким прирівнюються резервісти до військовослужбовців. 1.5 роки пройшло, у нас інваліди, у нас скалічені, у нас сім'ї загиблих резервістів, які не можуть отримувати ні пенсії, ні пільг, нічого, тому що бійці були резервістами. Це теж нарешті добили. Тепер ще треба добити, щоб вони проголосували в першому і другому читанні і прийняли за закон. Це теж будемо слідкувати. Дуже прикро, звичайно. Ми дуже сподівалися на те, що наші побратими, які зайшли в Верховну Раду з різних політичних сил, об'єднаються в якийсь єдиний там кулак, в єдину групу, яка хоча б буде слідкувати за тим, щоб якісь приймались закони першочергові, що стосуються людей, що поклали найдорожче здоров'я і життя за незалежність нашої країни. Не відбулось. Об'єднуються інші, об'єднуються за інтересами. Наші, на жаль, комбати не об'єднуються. Будемо їх просити зараз об'єднатися і приєднатися до нас. Ще б хотів дати слово двом своїм побратимам. Служили ми в одному підрозділі, в різних підрозділах. Це не має ніякого значення. У нас в організації люди з ДУК «Правий сектор», є із Азова, із Айдара і так далі. Це абсолютно не принципово. Головне, що все це добровольці, а доброволець – це людина, яка свідомо пішла на ризик смерті, щоб захистити свою країну. Добрый день, меня зовут Игорь Гевко, я доброволец батальона «Донбасс» и активный участник объединения участников АТО «Справедливость». Я всецело поддерживаю своего побратима и друга Тараса в том, о чем он говорил по поводу Иловайской трагедии, по поводу расследования, которое не ведется, ничем не заканчивается, по поводу обмана наших генералов, которые обманывают в первую очередь своих патриотов, обманывают общество, вешают на себя новые большие звезды, вот, но не несут никакой ответственности за те преступления, которые несут. Вот, я хочу сказать, что для нас
стало важным тем, чтобы объединить всех патриотов, всех добровольцев нашей страны, как новый класс патриотических людей, которые самоотверженно, несмотря ни на что, ни на какие льготы, ни на какие преференции, взяли в руки оружие и пошли защищать свою родину. Вот. Они увидели там цену жизни, цену смерти, они вернулись и хотят построить новую страну. Вот поэтому мы призываем всех патриотов в первую очередь, добровольцев, волонтеров, всех людей, которые неравнодушно относятся к будущему страны, объединиться и вместе строить эту страну снизу доверху. Только для того, чтобы наше общество было построено справедливо, вот, и честно. Да. Да, я добавлю. Я замкомандира 1-го взвода 1-й штурмовой роты батальона «Донбасс», позывной «Макамыш». Хочу добавить, что в течение этого года мы внимательно наблюдали и следили за становлением новой экономической модели, в кавычках, нашего государства. И пришли к очень плачевному выводу, что все, в общем-то, осталось на своих местах. Принципы работы остались те же. Точно так же заносят чемоданы в кабинеты, из кабинета в кабинет. Управляют этими процессами те же люди, которые управляли при Викторе Федоровиче. И они надеются и рассчитывают, что год-два, и мы, в общем-то, все это спустим на тормозах и забудем, успокоимся, смиримся и так далее. Мы год пытались влиять на процессы мирными способами, способами убеждения, пытались общаться, разговаривать, где-то давить, но смотрим, что результатов это не приносит, поэтому мы будем менять методы. Мы будем убедительны в этот раз. Добре. В принципі, головне, що ми хотіли сказати, ми сказали. Побратимів, які були з нами, прикривали нам спину, які полягли, які пропали безвісти, які ще в полоні, ми ніколи не забудемо. Трагедії, таких як Іловайська трагедія, як Дебальцево, ця перемога в лапках, як Донецький аеропорт, як Савур-Могила, ми ніколи не забудемо. Скільки б часу не пройшло, ми доб'ємось справедливого суду над тими, хто винен в цих трагедіях. Я вірю в те, що підростуть нарешті чесні прокурори. І немає значення, коли це буде. Через півроку, через 5 років. Ті, хто ці злочини не мають терміну давності. За них треба буде відповідати. Я закликаю ще раз всіх патріотів, не думайте, до якої ви там політичної сили відноситесь чи не відноситесь, в яких організаціях ви зараз знаходитесь. Давайте об'єднуватись. Я вас закликаю до об'єднання. Давайте створимо, треба партію створимо. Нехай вона називається там «Україна понад усе», як завгодно. Створимо її вперше в Україні знизу вгору. Створимо спочатку на місцях, об'єднаємось в громади, візьмемо владу в свої руки, так як це повинно бути, як це прописано у нас в Конституції. Давайте висунемо від патріотів, не будемо байдужими, не будемо сидіти на кухнях десь і говорити про те, що як погано все в країні, які негідники нами керують. Це зараз громадський обов'язок кожного. Якщо ти патріот, якщо ти любиш свою країну, якщо ти любиш дітей, ти зобов'язаний, ким би ти не був, чи ти журналіст, чи ти водій автомобіля, чи гірник, чи немає значення хто. Ти зараз повинен, зобов'язаний іти у владу, тому що ти чесний, тому що ти патріот. Якщо ти цього не зробиш, це зроблять за тебе негідники. І вони це роблять, і вони цим користуються нашою пасивністю і нашою зневірою. Дякую всім за увагу. І якщо є питання, задавайте питання. Валентина Троян, Громадське радіо. Скажіть, будь ласка, ваші дії. Ви сказали, що будете рішучими. Що саме ви збираєтесь робити?
Ми збираємось об'єднатись і закликати до актів громадської непокори. Це самий дієвий спосіб на сьогодні, беззбройний, самий дієвий спосіб впливу на владу. Тому що громадська непокора означає блокування інститутів державної влади. Тобто ми їм не дамо працювати, хоча б тим, що ми самі не будемо працювати. Ми закличемо наших побратимів, наших друзів, просто, якщо треба, не виходити на роботу, вийти і заблокувати входи і виходи в державних установах на місцях, в областях, в районах. Просто показати, що народ – це влада. Якщо народ вийшов і показує своє фе, то на це треба звертати увагу. Акти громадської непокори – це і є народовладдя. Коли народ виходить в районі, в місті, в області і просто не дає працювати тим негідникам, які при владі. Це самий простий, самий дієвий, беззбройний спосіб допомогти зміні в цій країні. Які наразі країні. Результати розслідування? Що вам відомо? Результат розслідування ніякий. От я вам відверто скажу. Вони сказали, що в цьому винен Путін. Для цього у них пішло 1.5 роки, щоб сказати, що Путін винен в тому, що були у нас проблеми на війні. А те, що у нас продовжують знаходитись, командувати ті, хто безпосередньо відповідальні за злочинні накази, за злочинну бездіяльність, це їх не обходить. У нас не працює інститут військової прокуратури, у нас головний військовий прокурор займається переслідуванням якихось дезертирів, вони їх нарахували вже 18 тисяч, вони вже місяцями судять там три якихось там побратима з Торнадо, і тільки про це й говорять по телебаченню. І я не чув ще, у нас немає ніяких судових процесів над полковниками, підполковниками, генералами і так далі. Нічого не робиться абсолютно. Власне, повертаючись до теми Іловайська, дуже багато критики було там в адрес Кабміну, а, власне, ні слова не сказали про президента, який фактично і курує цей силовий блок. Ви акції ці непокори збираєтеся коло адміністрації, можливо, робити Міністерство оборони і зокрема, спілкуватися із ними? Тому що, фактично, ну, ми знаємо, хто призначає у нас і міністра оборони, хто у нас є головнокомандуючим, ну, і, власне, сам президент обіцяв довести цю справу до кінця, от з цього приводу. Ми дійдемо, дякую за запитання, і до президента, але ми не будемо робити помилок, ми зробимо трошки мудріше і трошки страшніше для влади. Ми все-таки підемо знизу вгору. Неважко заблокувати адміністрацію президента, постояти там кілька тижнів і нічого не зміниться. Якщо ми не збираємось захоплювати адміністрацію президента, а ми поки що цього не збираємось робити, то це неефективний спосіб. Розумієте? Ми можемо вийти і показати своє фе. Там тисячі людей, які вийдуть, заблокують і постоять. Ні. Це теж буде, до цього прийде. Якщо ми заблокуємо, ми зробимо страшніші для влади речі. Ми підемо з районів, з областей. Розумієте? І це дійде і до президента теж. Тоді ефективність цих дій буде набагато вищою. Це ми точно знаємо. Ми не будемо робити помилок хлопців, які згаряча йдуть і блокують Міністерство оборони, а потім їх звинувачують в тому, що вони там терористи. Постояли, покричали, шини попалили, ви терористи, а ми собі залишаємося і робимо те, що хочемо робити. Ні, ми змінимо владу в цій країні. Ще питання? Ви плануєте об'єднання. Скажіть, будь ласка, хто саме входить до вашого об'єднання зараз? До об'єднання зараз входить величезна кількість волонтерів. Це, от, розумієте, ми був День волонтера. Ми згадали, спробували згадати всіх волонтерів, які нам допомагали. Не якихось публічних волонтерів, які теж дуже хороші, відомі там і так далі, яких нагородили державними нагородами. Ми вже біля сотні волонтерів нагородили тих, про кого ніхто не знав, але ми знаємо, що вони нам допомагали, вони фактично ми вижили із-за волонтерів, які нам надали там шоломи, бронежилети і так далі. Природно, що в об'єднання будуть входити і зараз входять громадські організації, патріотичні громадські організації,
які об'єднують атошників в основному. Ми будемо закликати, у нас тільки в Києві біля сотні організацій учасників АТО. Всіх треба об'єднати, і нас буде дуже багато. А, власне, про якісь часові рамки йдеться? Не могли б підказати? Тобто можу, це найближчим часом, підказати. Місяць? Там, це вже процес пішов. От з сьогоднішнього дня вважайте, що ми об'явили про об'єднання офіційно. Процес уже йде. Я зустрічаюсь з людьми, зустрічаюсь з парламентарями, зустрічаюсь з депутатами, зустрічаюсь з громадськими діячами, з багатьма. Ті, які дійсно патріоти. Процес іде, я думаю, що ви дуже швидко побачите, ну, до Нового року ви вже побачите. Після Нового року, я думаю, що ми вже заявимо про себе таким чином, що владі, хочеш не хочеш, доведеться з нами рахуватися. Ще питання? А коли ви абсолютно немає це ніякого принципового значення. Треба буде, будемо реєструвати. Не треба буде, не будемо реєструвати. Ще раз повторюю, ми не будемо йти шаблонами і кальками того, що тут робилось всі ці роки. Тому що тоді нас підімнуть, поламають і так далі. Будемо робити організацію, а коли воно дозріє або буде момент, це абсолютно не принципово. Воно буде зареєстровано. Не треба буде реєструвати, воно не буде зареєстровано. Тому що Майдан вийшов на Майдан, взяли ми каміння в руки, почали кидати в діючих міліціонерів, почали порушувати закон, почали нападати на діючу владу, яка була тоді на той момент легітимною. І нічого ми не реєстрували. І були нас сотні тисяч на Майдані, а загалом мільйони. Для цього не треба реєструвати нічого. Потім, якщо ми вийдемо на якісь вибори, і зрозуміємо, що нам треба приймати участь в легітимних виборах, і щоб їх тоді, можливо, настане питання, постане питання про реєстрацію. Це абсолютно не принципово. Ще питання. У мене запитання. Яким чином ви будете впливати на владу, якщо вона не зреагує з приводу Іловайського розслідування? Ми будемо впливати на владу таким чином, що ми візьмемо владу в свої руки. Розумієте? От я вам про що кажу? Що нам набридло впливати на владу. Ми зараз вимагаємо зміни влади. Ми візьмемо владу в свої руки і передамо в суди всі справи, які стосуються Іловайська. І не тільки Іловайська. Просто Іловайськ був найбільшою трагедією сучасної України. Там загинули тисячі патріотів. Ми не можемо більше відзначати, святкувати День Незалежності України. Тому що День Незалежності України співпадає з річницею Іловайська. Ми ніколи не забудемо, що коли ми там бились, гинули і так далі, тут проводили свято. Танки їздили по Хрещатику, які б нам там дуже допомогли. А нам розповідали, що немає техніки для того, щоб там на прорив кинути або щось зробити, там допомогти. Вийти з цього кільця, з цього пекла. Тому ми не будемо більше питати у влади, коли вона нарешті розслідує. Вона ніколи не розслідує. Ми будемо впливати на владу таким чином, що ми їх віниками сраними повиганяємо і саме візьмемо владу в свої руки. І кожен відповість за злочини, коли б це не було, якого б рангу він не був чиновником. Ще питання. Скажіть, будь ласка, ви говорите про тисячі загиблих. Це до 10 тисяч більше. І наскільки от ваша цифра різниця з тою, яку давала в офіційній версії під час розслідування? Зараз вже вона практично не різниця. Вони спочатку її в 10 разів зменшили, одразу після Іловайська. Ми то знали, що там близько тисячі загинуло. Вони сказали 100. Гілятей тоді сказав. Потім вони зрозуміли, що це якось не вдасться замилити, скрити, сказали, що там 300 загинуло. Ну, а потім останні вже, коли була річниця, вони визнали, що це там від 500 до 1000, що треба ще розібратись, тому що багато ж хлопців безвісти пропали. Ми їх не можемо, ми сподіваємося, що вони дещо в полоні ще живі. Зараз вона не сильно різниця, тому що занадто набула вже розголосу цифра, яку знають всі. Фактично, тому що неважко було за рік порахувати, скільки в кожному підрозділі
втрати, які і так далі. Це не на рівні командирів, а на рівні складу особового. Ми просто порахували, і ця цифра стала відомою. Змістити треба абсолютно всі гілки влади, в якому порядку це не має значення. Винні в Іловайській і інших військових трагедіях апріорі командувачі військовими збройними силами України. І це норма для війни, коли за всі невдачі, за всі поразки відповідає командування. Тут не треба нічого розслідувати. Треба просто потім встановити ступінь відповідальності кожного конкретного командира. Від командира полка до командувача генеральним штабом або міністра оборони, який повинен був піти у відставку тут же. А якби був офіцером і мав офіцерську честь, то просто застрелитись. І цим врятувати свою офіцерську честь. Тому це безпосередньо відповідальні за всі, не тільки за Іловайську трагедію, а ще й за Савур-Могилу, за Дебальцеве, за Донецький аеропорт. А президент цей час, яка за День Незалежності оголошував такі переможні реакції, він винний? І президент в тому числі. Сказав, всі гілки влади, кожен має свою долю відповідальності. Ще питання? Тоді дякую всім за увагу, дякую, що прийшли. І вас, як активних, я сподіваюся, патріотів цієї країни, це я звертаюся зараз до журналістів і гостей, теж закликаю не бути байдужим, приєднуватись і брати владу в свої руки. Дякую за увагу.